Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Пропоную сьогодні поговорити про архіважливе для нас виборчу кампанію у Франції. Про перший тур та варіанти другого туру і як то сприймати. Як до того готуватися і які це буде мати наслідки для України. Бо, схоже, Франція в бажанні правих сил отримати владу іде попереду Європи. Хоча ви зауважите, що праві вже мають владу в Італії. Однак роль Франції в нинішній Європі як фундатора, як одного із фундаторів Європи, надважлива. Більше того, Франція відіграє в Європі одну з ключових ролей союзниці України у війні проти російського загарбника. Франція устами президента Макрона фонтанує багато ідей. А вас прошу, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це важливо для нас. І ще хочу вас просити про продовження надавання донатів для допомоги 27-й бригаді Національної гвардії України. Ми, як і обіцяли, працюємо над тим, щоб допомогти нашим бійцям отримати 25 дронів-мавіків. Виконали свої зобов'язання на частину лише, закупивши 8 дронів. Тому дуже прошу вас, давайте разом працювати над тим, щоб допомагати нашим бійцям в такий спосіб. Ми захищаємо себе, ми захищаємо Європу, ми захищаємо світ від рашистської чуми. Давайте не зупинятися, бо це завтрашній день, наш завтрашній день наших дітей. І у цьому завтрашньому дні для нас дуже важливо знати, а що ж Європа і її фундамент, який представлені безумовно двома державами, це Францією і Німеччиною. Сьогодні давайте подивимося, а що у цій ситуації може трапитися з Францією, які результати можуть бути у Франції і як вони можуть вплинути на подальший перебіг подій. Бо нинішня ситуація говорить про те, що французам складно обирати. Французи багато в чому не можуть визначитися завдяки тому, що праві політичні сили достатньо потужно у нинішній ситуації стартували і, оновивши свій склад, достатньо сильно впливають на електоральне поле. Більше того, праві сили все більше і більше лібералізуються. Чому? Що це означає? Чи зовнішній вплив, чи це ситуація, яка пов'язана винятково із станом справ Франції. Тож, давайте від початку цього веселого політичного танцю і з перших фігур цього танцю пройдемося, як, і дамо відповідь на питання, як Франція дійшла до такої напруженої ситуації і чи є вона напруженою насправді. Тож, 9 червня президент Франції Еммануель Макрон проголосив розпуск парламенту і призначив вибори відповідно на 30 і 7 наступного 30 червня і 7 липня наступного місяця. Так, як завжди, це робилося у Франції і ніби нічого незвичного тут не було. Що так емоційно підірвало президента Франції на такі дії? Результати виборів до Європейського парламенту. Ось вони перед вами в таблиці.
Згідно результатів цих виборів, а Франція мала обрати 81 депутата до Європейського парламенту, 30 місць отримали праві сили. Це, власне, національне об'єднання на чолі з Марін Ліпен і Джорданом Барделлою. Це ті спадкоємці Національного фронту Жан-Марі Ліпена, батько Марін Ліпен, який по-іншому, ніж фашист, ніколи не сприймався в Франції, не дивлячись на те, що був офіцером іноземного легіону, був шанованим військовим не тільки у Франції, а й за межами Франції. Однак його погляди французького крайньо правого націоналіста іноді викликали, власне, оці от штампи. Хоча мені важко зрозуміти, чому Жан-Марі Ліпена обзивали фашистом. Ну, в крайньому разі він міг претендувати об'єктивно на звання французького націоналіста, але ніяк ні нациста і ніяк не фашиста. Ну, власне, це справа французів, тому що за роки мені стало очевидним, що будь-який термін має іншу конотацію в кожній із країн. І тут іноді можна називати одне і те ж саме слово, на різних мовах його повторювати, але кожна держава, кожне суспільство в нього вклало інший зміст. Ну, Бог з тим, як обзивали покійного сьогодні Жан-Марі Ліпена. Але результат виборів до Європарламенту він настільки шокував президента Франції Макрона, що він змусив себе на емоціях, чи, можливо, продумано розпустити парламент, який він контролював завдяки більшості його ж партії Відродження, і піти на такий крок. Важко зрозуміти людину, яка приймає таке рішення, бо на тренді успіху, це як в спорті, це як в будь-якій справі, коли справа береться до рук, вона йде, ну чому ж не перемагати? І навпаки, коли ти знаходишся в стані, коли тобі треба відійти від шоку, бажано взяти паузу. Ні, в цій ситуації Еммануель Макрон розкручує політичний маховик і запускає вибори. А можливо, він задумав якийсь план, кажуть аналітики, і тому він пришпорює коня. А так як на цьому слайді, зверніть увагу, як задумано показують себе і президент Франції Еммануель Макрон, партія якого опинилася аж на другому місці, тим більше з половиною голосів від того, що отримали партія Марін Ліпен, та і Шольц, канцлер Німеччини, не в кращій ситуації, тому що його партія взагалі опинилася, соціал-демократи, аж на четвертому місці по результатах виборів до Європейського парламенту. Зрозуміло, що в цій ситуації святкувала Джорджа Мелоні із братами Італії. І тут треба звернути увагу, що Джорджа Мелоні є в близькому політичному союзі із французьким національним об'єднанням Марін Ліпен, що безумовно дратує президента Еммануеля Макрона і накладається на відносини і між Макроном і Джорджо Мелоні, і між Італією і Францією. Зрозуміло, що ситуація близькості, партнерської близькості, політичної близькості братів Італії і національного об'єднання Франції сама по собі нічого не означає, тим більше, що ну яку роль при 30 голосах правої сили Франції можна зіграти, ну, в Європейському парламенті, де більше 700
депутатів. Але не дивлячись на це, чомусь Еммануель Макрон робить такий різкий крок. Та й навіть якщо подивитися по ситуації з виборами до Європарламенту, а у самій Франції, то виходить, що там як не рахуй, то виходить, що ліберальні ліві сили отримали більшість порівняні з ультраправими. Але не дивлячись, ще раз кажу на це, Еммануель Макрон 9 червня проголошує вибори. Чи то на емоціях, чи то злякавшись, чи то маючи якийсь план. На сьогоднішній день жоден аналітичний центр не може відповісти на це питання. Сам же президент Франції говорить про те, що він хотів показати суспільству, показати собі і переконати весь світ в тому, що Франція йде твердо дорогою оновлення, дорогою реформ, і Франція не хоче пропускати вперед праворадикальні сили. Та це і так видно за результатами виборів. Більше того, парламент знаходився під контролем політичної сили Еммануеля Макрона. Вибори, так, праві отримали чимало, але це не контроль навіть над делегацією до Європейського парламенту від Франції. Це не більшість там, що спонукало президента Еммануеля Макрона на такі кроки. Можливо, те, що з півроку, як президент Франції, дуже часто використовує цей емоційний крок в політиці, який задає перід в Європі. Можливо, і тут він намагався такими ініціативами повести за собою. Але так чи інакше, над цим треба роздумувати. І це має бути уроком не тільки для Франції, а й для інших держав, в тому числі для України. Чи потрібно такі різкі кроки в умовах, коли, ну, явно ситуація розвивається не на користь президента Макрона? І навіть видання «Політико» зобразило у своїй статті великій, аналізуючи ситуацію у Франції, президента Франції, який під кидає кубики для гри. Тобто, насправді це дійсно так, тому що ситуація більш-менш благополучна, а тут гадання абсолютно незрозуміло, в яку перспективу. Це крок до самоперевірки, самоконтролю, самоаналізу, і він достатньо ризикований, цей крок. Мало того, цілий ряд фахівців звернули увагу на те, що Франція і так переживає не досить добрий економічний період, є проблеми з дефіцитом державного бюджету, є проблеми з інфляцією, є проблема наростання боргів, які стрімко піднялися в порівнянні навіть з серединою 2000-х років. Вони майже подвоєні. І, власне, днями вийшов черговий звіт Європейського Союзу про економіки. Франція не виглядає там як в тренді і країна, і держава, яка веде перід. Хоча й сказати про те, що там складнючі проблеми не можна, але при такій ситуації додавати ще політичної нестабільності – це досить ризикований крок. І що казати там про фахівців фінансового ринку, ринку цінних паперів, ну і навіть міністр фінансів Франції Бруно Ле Мер заявив, що програма національного об'єднання, яке на виборах в Європейський парламент отримало найбільше голосів, це марксистська програма. І він ще тоді, ще до 9 червня і прийняття рішення, попереджав, це просто марксистська програма, казав він. І він каже: я хотів би знати, а хто буде платити по цих марксистських рахунках правих політичних сил. Ну і зовсім відверто сказала Марія де Мерціс, представниця Брюссельського аналітичного фонду,
про те, що ну, якщо у вас є ультраправий уряд, і на чолі цього уряду стане недосвідчений хлопець, маючи на увазі голову національного об'єднання Жордана Барделли, який всього-навсього 28 років, а він при перемозі національного об'єднання претендує на посаду прем'єр-міністра, ми побачимо різкий удар, каже Марія де Мерціс. Тобто, насправді, рішення Еммануеля Макрона з точки зору більшості аналітиків це похід в невідоме, це ризикований крок. Чим же він пояснюється? Це ризикований крок, адже ми за роки президентства Макрона бачили його як досить вдумливого, досить глибоко аналітичного фахівця. Більше того, він має достатньо сильну команду. І та, яка привела його на посаду президента Франції, та, яка його супроводжувала. Більше того, уряд на чолі з Габріелем Аталем це достатньо сильні, шановані і відомі в Франції і Європі особи. Ну, як каже більшість із цих відомих людей, Еммануель Макрон приймав рішення, не радячись із ним. Ну, це, до речі, один із уроків дуже важливих, як мають діяти в такій ситуації політичні особи, приймаючи рішення на емоціях, чи все-таки радячись із тими, хто працює поруч з ними. Але менше з тим, рішення прийнято, машина була запущена. І ця машина пішла ще й по дуже складній дорозі, бо парламент Франції двопалатний, і нижня палата, до якої вибори, власне, були проголошені, вона має дуже складний механізм формування. Франція розбита на 577 округів мажоритарних, і, власне, і сама Франція, і заморські території. Для того, щоб бути обраним, треба набрати в першому турі більшість. Кваліфіковану більшість голосів, тобто, яка називається як абсолютна більшість, ну, власне, 50 плюс 1 від тих, хто прийшов на вибори. Активність при цьому коливалась різна, хоча для французів було характерно менша активність на виборах до Європарламенту і велика активність на внутрішніх виборах, хоча, якщо подивитися за останні десятиліття, вона падала весь час. Разом з тим, соціологічні дослідження показували, що на місцевих виборах все-таки активність буде менша, і це правда. І так було очевидним і зрозумілим, що вибори будуть достатньо складні, тим більше дуже короткий термін. Таким чином, праві сили будуть розвивати свій успіх. А Макрону треба буде ремонтувати свою машину по ходу. І чи можна їй від такий короткий термін від 9 до 30 червня налагодити таким чином, що вона поїде дуже швидко? І так, 577 округів поступово були заповнені кандидатом, якщо я з кандидатами, якщо для того, щоб перемогти, так як я сказав, треба було набрати абсолютну більшість голосів у першому турі. Якщо таку абсолютну більшість голосів не отримує ніхто, тоді в другий тур виходять ті кандидати, хто набрав більше 12,5% голосів із тих, хто прийшов. Тобто це в більшості округів, подавляючій більшості округів, було три кандидати. До речі, є і два, є і чотири кандидати, які розподілили голоси таким чином, що жоден із них не набрав 50 плюс 1, але аж чотири набрали більше 12,5%. При цьому в другому турі результат задовольнявся простою більшістю. Що стосується верхньої палати, то у цих перегонах вона не формувалася, до виборів в неї не проводилися, бо це дочасні вибори.
От, верхня палата має 346 депутатів, Сенат, і кожні 3 роки третина їх переобирається, тобто відбувається ротація. До речі, Сенат у Франції обирається непрямими голосуваннями. Сенаторів від відповідних одиниць 346 департаментів обирають депутати місцевих рад, мери, депутати Національної асамблеї, парламенту. Тобто це свого роду виборці для того, щоб голосувати за сенатора від того чи іншого виборчого департаменту. Ось така машина, через яку мають пройти кандидати, обираючись у парламент Франції. До речі, особливістю Франції є те, що кандидат до парламенту балотується разом з своїм заступником. І у випадку захворів чи, не дай Бог, помер, на посаду заступає заступник кандидата. Більше того, заступник кандидата стає депутатом після того, коли, скажімо, депутат призначається на міністерську посаду. Чи стає дипломатом, чи в силу там певних причин покидає посаду парламентаря. Бо таким чином голосування йде як за самого кандидата, так і його заступника. Більше того, в бюлетені включено обидва прізвища: і кандидата, і його заступника. Тобто ми бачимо досить такі новаторські підходи, раціоналізаторські підходи в системі голосування за депутатів французького парламенту. Ну, декілька слів, а хто у цій перегонах брав участь, представники яких політичних сил, яка статистика? По 570 виборчих округах балотувалося 4010 кандидатів, 2362 чоловіки і 1648 жінок. Найбільше кандидатів було від крайньо лівих партій. Ну, у Франції дуже м'яка система реєстрації політичних сил і лівих політичних сил, та і будь-яких дуже і дуже багато. Вони можуть реєструватися як на центральному рівні, так на регіональному рівні, на місцевому рівні і так далі. Тобто досить таки демократична система, і тому кількість партій дуже велика, і особливо кількість партій лівих велика. Ну, для Франції ліва ідеологія, навіть троцькістська ще ідеологія, комуністична, ультраліва, ультраправа, вони достатньо живучі і характерні. Тому в цьому ніяких див немає, хоча з точки зору навіть українського виборця і навіть української системи виборів, тут дуже багато є речей, які можуть вразити і здивувати. Так от, крайньо ліві мали 654 кандидати. Хоча, якщо ви побачите, їх ніде немає серйозно ні в соціологічних опитуваннях, ні в претензії на владу, але на все свій час був чи буде ще, чи є. Національне об'єднання, тобто це політична сила Марін Лі Пен і Джордана Барделли, представила 562 кандидати, 63 із яких на мажоритарних округах підтримував Ерік Чіотті, це голова партії республіканці. От де є дивина, ніби конкуренти, а тут він підтримує. І іноді буде дивно, кандидати балотуються, але він підтримує не республіканця, а підтримує кандидата від національного об'єднання. Новий Народний фронт – це об'єднання великої кількості лівих, ультралівих, центристських, зелених і інших лівих по ідеології партії мали 546
кандидатів. Цю політичну силу, це політичне об'єднання, Новий Народний фронт вів за собою Жан-Люк Меланшон і Олів'є Безонсе. Це два ліворадикальні і ліві політики, які відомі і були фронтменами цього політичного руху. Партія Еммануеля Макрона «Відродження» або «Ренесанс» мала 445 кандидатів. Зверніть увагу, партія президента не заповнила навіть всі мажоритарні округи. Всього 577, вони були представлені тільки 445. Тобто це вже на старті мало звернути на себе увагу. Республіканці Еріка Чіотті, хтось його пише як Сіотті, тому що це італійське прізвище, мали 306 кандидатів. Якщо брати з усього цього числа кандидатів, які нами були названі, то із попереднього складу Національної асамблеї балотувалися 554 депутати, які намагалися і намагаються переобратися. Лише 23, як ви бачите, відмовилися балотуватися з попереднього складу Національної асамблеї парламенту Франції, нижньої палати парламенту Франції. Ви бачите перед собою примірник електоральної виборчої картки і як проходить голосування. Виборці отримують, не всі, але частина отримує бюлетень по почті. Причому це все гарантовано, ніякої там підробки документації не буде, це захищено відповідними знаками і так далі. Кожен виборець має цю електоральну картку, отримуючи по почті бюлетень, він може приходити вже на дільницю з бюлетнем і, підтвердивши в комісії свою електоральну картку, ідентифікувавши себе, він приносить, бере конверт у комісії, в конверт запечатує свій бюлетень, на якому він голосує ще вдома при необхідності. Він може проголосувати і на дільниці, тому що кабінки також на дільниці є, але він може проголосувати і вдома. Бере тут в комісії конвертик. Ми бачимо цей конверт як в руках Макрона, так і в руках Франсуа Оланда, це попередній президент Франції. Підходить до урни. Урна обов'язкова для голосування прозора. Працівник комісії бере за такий рычажок, відкриває урну і каже: «Голосуй». І громадянин, хто б він не був, президент чи рядовий громадянин, вкидає свій запечатаний конвертик в урну. Таким чином, нема того випадку, що бюлетень розкривається, видно, як людина проголосувала, людині необхідно якимось чином скрутити бюлетень, щоб його не бачили, то тут все якби враховано. До речі, якщо ви по пошті не отримали бюлетень, то ви можете на дільниці його також взяти. І ще одна річ: до того часу, поки працівник комісії не сказав «голосуй», він не має права кидати бюлетень в урну, бо це свого роду якби механізм того, що проголосував. Як тільки громадянин проголосував, він іде ще раз до представника комісії і розписується, що він взяв участь у голосуванні. Таким чином, як ви бачите, досить таки продумана процедура, як голосувати. Ну, це процедура не для нас, особливо з тою початковою частиною, коли через пошту розсилаються бюлетні. Ви прекрасно розумієте, чим це може грозити для молодих демократів, скажімо так. Ну і одразу, щоб не розповідати про самі вибори, які ж результати. І так, Ресамблемен Національ,
33,25%. Ще раз підкреслю, це права політична сила, на чолі якої стоїть Марі Лі Пен як лідер національного об'єднання. Головою політичної сили є Жордан Барделла. Він по ліву руку для нас з вами справа, молодий 28-річний французький політик. Ну і ми бачимо на цьому фото серед представників національного об'єднання Жан-Марі Ліпена. Це засновник цієї політичної сили, яка ізначально називалася Національний фронт. Власне, декілька слів Джордана Барделло зараз називають зятем Марін Лі Пен, тому що в нього дуже довгий час розвивався роман з племінницею Марін Лі Пен. І тому навіть відомі аналітики частіше і частіше називають Джордана Барделлу зятем Марін Лі Пен. Але це свого роду така родина. Сказати про те, що Джордан Барделла є геть не готовою для політики особою не можна, хоча б з того, що один із кліпів, які ним було поширено в соціальних мережах, за добу мав 6 мільйонів переглядів. Тобто для виборчих технологій це дуже серйозний аргумент, щоби Жордан Барделла був присутній в політичному житті. Декілька слів про родину Ліпен і Жордана Барделли для того, щоб ми розуміли, що це окрім того, що вони політики, бо програм ми торкнемося трошки далі. А тут зупинюсь дещо на їх характеристиках. Жан-Марі Лі Пен – офіцер іноземного легіону, причому авторитетний офіцер. Він відслужив і вже демобілізувавшись, утворив партію, але вона праворадикальна. Більше того, чомусь у Франції його все більше і більше називали цю політичну силу як фашистська партія. Хоча я намагався усвідомити, а в чому коріння, я так і не зрозумів з точки зору нашої конотації, а де і чому Жан-Марі Лі Пен отримав цю назву. Так, він патріот, він націоналіст. Але націоналіст, з моєї точки зору, в моєму розумінні, це лише людина віддана Франції, любові до Франції і так далі. Хоча іноді в нього фразах проскакували деякі речі такого крайнього правого політикуму, по типу там Франція для французів. Хоча у його нотках не було речей, які принизливо говорили про інші народи і так далі. Марін Лі Пен, наймолодша донька сім'ї Лі Пенів, до речі, офіцер іноземного легіону, одружився на відомій французькій паризькій моделі. І Марін Лі Пен – це донька цього шлюбу авторитетного красення офіцера іноземного легіону французького і відомої французької моделі. Марін Лі Пен, як я сказав, була наймолодшою. Сім'я досить в хороших умовах жила. Марін Лі Пен закінчила університет, за освітою вона юрист, правник. До речі, кар'єру свою правничу вона починала з роботи з мігрантами. На це треба звернути увагу, тому що це буде позначатися на її подальшій роботі. Досягши повноліття, вона почала співпрацювати з батьковою партією. Почала там вести певну роботу, працювати у молодіжному крилі партії і так далі. І невдовзі вона виросла до
політичного активіста, а потім з відходом батька і очолила партію. Особисте життя Марін Ліпен дуже бурхливе. Двічі вона була одружена офіційно, один раз вона лише довгий час, більше 10 років, жила поруч і разом із партійним, таким же партійним функціонером. А від першого шлюбу лишилися троє доньок, двоє двійнят, і дівчата теж ростуть такими ж політичними в переконаннях, як і мама. Вона веде і продовжує вести дуже активну бізнесову правничу діяльність, при цьому будучи і членом парламенту Франції, і членом Європейського парламенту. Не одного разу її позбавляли імунітету в Європейському парламенті, та як і в французькому, звинувачували у певних фінансових шахрайствах. Ну і маса-маса речей, які цю жінку роблять вельми популярною. Разом з тим, вона дуже доступна, і люди до неї відносяться дуже добре у більшості випадків. Причому іноді складається таке враження, що лише аналітики і знавці чи журналісти усвідомлюють, який політичний спектр вона представляє. До речі, ще за часів Жан-Марі Ліпена виборче об'єднання, політична партія «Свобода Українська» співпрацювали в рамках Союзу правих сил, от Європейського Союзу правих сил, і знаходили спільну мову, хоча з часу російської агресії, з початку війни 2014 року проти України, партія, як і сама Марін Ліпен, зайняла проросійську позицію. На цьому я зупинюсь пізніше. Другим по силу результатом, яке було отримано на виборах, став новий Народний фронт. Це вони отримали 28,63 голосів. Це теж дуже багато. Фронтменами цього руху були Жан-Люк Меланшон. Він руки підняв на цьому слайді. Це колишній міністр професійно-технічної освіти, народився в Марокко ще на 1951 році. Потім сім'я переїхала до Франції. Він був дуже активним політично, викладав у школах, в технікумах. А потім був і депутатом Сенату, і депутатом парламенту, як я сказав, міністром, і депутатом Європарламенту і так далі. Нині він уже, ви розумієте, пенсійного віку, однак він дуже активно політично. Ну і друга особа – це Олів'є Безансено, голова антикапіталістичної партії. В свій час він очолював навіть комуністичну революційну партію. Цей блок, новий Народний фронт, Новий фронт популяр, входять дуже багато політичних сил, більше 50. Але фронтменами, от справжніми, хто вміє запалювати на мітингах, хто вміє звертатися і говорити з людьми, є Жан-Люк Меланшон і Олів'є Базансено. Це свого роду такі лідери у цьому процесі. Причому, які б вибори не були, чи президентські, чи парламентські, вони яскраво виділяються з-поміж інших лівих політичних сил. Всі свій час і Меланшон, і Базансено хворіли також ідеологію троцькізму, навіть проповідували троцькізм як ліву ідеологію. Але що один, що інший, завжди знаходилися чи в лавах соціалістичної партії, чи в лавах комуністичних партій, чи власних політичних сил, які реєстрували, як я казав, законодавство Франції дуже ліберальне в цьому відношенні. Ну, зрозуміло, що ця політична сила
співпрацює з профспілками, з громадськими лівими інституціями. До речі, до фронту входить більше півтора десятка екологічних політичних сил, зелених політичних сил. У Франції вони особливо виділяються лівацькою риторикою. Наступна політична сила – це відродження, або як вона називалася ще вперед Республіка, або повна назва цієї політичної сили президента Франції Еммануеля Макрона – Асоціація за оновлення політичного життя. Чому на лого партії ORE, ну, власне, це перші дві літери від терміну Ренесанс, що означає по-французьки відродження. Ця політична сила отримала на виборах 20,94%, ну, майже 21% голосів. Зрозуміло, що її фронтменами були Еммануель Макрон як президент, хоча конституційно у Франції президент не може позиціонувати себе як член партії, але він є засновником цієї партії офіційно. І, як ми розуміємо, прем'єр-міністр Габріель Аталь також є членом політичної партії Відродження. Ну і в принципі вони і виконували основну роботу. Хоча в партії існує навіть графік діалогу лідерів політичної сили регіональних і місцевих з громадянами. Це є обов'язок керівними силами партії, органами затверджено графік зустрічей політиків, партійних лідерів осередки з громадами, на зборах, на мітингах і так далі. Тобто в цьому відношенні партія досить серйозно контактувала і контактує з французами. Однак, як ми бачимо, французи зробили вибір, як зробили. Є ще одна політична сила, яка в опитуваннях достатньо часто зустрічається і на сьогоднішній день впливає на ситуацію, це республіканці. Тільки не сплутуйте це з республіканською партією. Є ще й така політична сила Франції, це Les Républicains. Очолює цю партію Ерік Чіотті. Як я вже казав, прізвище це італійське, тому іноді його пишуть Сіотті в окремій літературі чи Чіотті, але менше з тим. От, ця політична сила набрала 6,55 під час першого туру. Тобто можна сказати про те, що от ці політичні сили матимуть свої фракції в парламенті Франції. Решта 10 і трошки більше відсотків, 10,63 – це представники інших партій. Чому так багато? 10. Тому що, я вже сказав, у Франції досить лояльна система виборча, мажоритарна, і тому кількість партій дуже велика. І є політичні сили, які не ввійшли в ці найбільші, найкрупніші політичні сили, які сьогодні мають підтримку. Ну і зрозуміло, що вони самостійно балотуються по виборчих округах, от, і балотуються від регіональних політичних сил, від загальних політичних сил, які мають невелике представництво. Ну і є політичні сили, які не проходять, скажімо так, під час опитування, не набирають великої кількості голосів, як то крайньо ліві. І тут дуже багато серед цих 10 майже з половиною відсотків от таких крайньо лівих політичних сил, які є у Франції. Тепер давайте дещо поговоримо про програмах, бо тут найважливіше зрозуміти, а як же всі оці от лідери і політичні сили відносяться до України, бо для нас важливо, що нас чекає у відносинах із
тими, хто буде обрано до французького парламенту. Ну, давайте почнемо із Марін Ліпен, бо вона є ключовим фронтменом, цієї політичної сили національного об'єднання. І важливо, щоб ми від початку розуміли, власне, що це за політична сила. Ну, варто те, що 14 квітня 2023 року Марін Ліпен заявила, що перемога Росії в війні буде катастрофою, але якщо переможе Україна, почнеться Третя світова війна. Якщо, за її словами, якщо країни Заходу продовжать повільно постачати зброю України, то зіткнуться з новою сторічною війною. Тобто, оця фраза стала переломом. Бо якщо ми відступимося назад, то починаючи з 2014 року, Марін Ліпен визнала так званий референдум в Криму. А більше того, на цьому так званому референдумі були представники, так звані спостерігачі від національного об'єднання. Більше того, після того, вона мала відповідні контакти із Кремлем. Ну і всім відома та оборудка з отриманням національним об'єднанням кредиту у сумі 9 мільйонів євро із першого російсько-чеського банку на виборчу кампанію. Національне об'єднання розрахувалося по цьому кредиту, але ще раз наголошу на тому, що власне російсько-чеський банк кредитував національне об'єднання Франції. Ну і Марін Ліпен мала декілька аудієнцій у московського фюрера. А більше того, в тезі про те, що національне об'єднання виступає проти існування Європейського Союзу і НАТО, має бути певна система співпраці держав, і що ведучу роль в Європі мають відігравати Берлін, Париж і Москва, бо без Москви неможлива європейська безпека. Присутнє, власне, те, що вона досить тісно контактувала не тільки з Путіним, а й з оточенням, починаючи з Нарішкіна, із різного роду інших представників Служби зовнішньої розвідки і депутатів Державної Думи Російської Федерації, і так далі. Згодом, правда, особливо починаючи з 2022 року, після 24 лютого, вона засудила дії Росії, причому засудила дуже різко. А під час ініціатив щодо допомоги Україні озброєнням з боку президента Макрона всіляко ці ініціативи підтримувала, в тому числі в парламенті. Хоча багато хто із фахівців каже, що Марін Ліпен маскується. Вона як була, так і залишається проросійською, пропутінською і так далі. Але заради того, щоб бути обраним президенткою Франції, вона зараз про це нічого не говорить. Разом із тим, треба сказати, що її риторика поступово змінюється. І я вже про це казав, і змінюються її і дії. Очевидно, що тут на це впливає і конкуренція, яка всередині національного об'єднання існує. Тим більше, що відступивши з посади голови партії, віддавши її Джордану Барделлі, вона розуміє, що ситуація в партії може змінитися з відношенням до неї як фундаторки, як спадкоємниці родини Ліпенів в цій політичній партії. Тому ніби в зовнішньополітичних речах вона трансформується вона і в внутрішній позиції, однак такі речі, як теза Франція для французів, як пріоритет і соціальна допомога громадянам Франції перед іммігрантами і так далі, все це неодноразово звучить.
І тому тут дуже важливо розуміти і стежити, а власне, а чи не є це просто маскуванням, і які ще сюрпризи може викинути Марін Лі Пен по дорозі до обрання президенткою, якщо безумовно таке відбудеться. Є ще одна річ, яку можна заміряти в поглядах Марін Лі Пен, це її відношення до Дональда Трампа, не дивлячись на те, що вона довго роздумувала і в момент першого балотування Дональда Трампа, його обрання президентом Сполучених Штатів Америки і нині, але в кінці, в фінальній частині, вона підтримувала його. Більше того, вона висловлювала захоплення Трампом, особливо, скажімо, його позицію щодо НАТО, Європейського Союзу. Однак вона досить стримано і так критично віднеслася до нього, коли він в свій час закликав до штурму Капітолія і дистанціювалася, більше того, досить емоційно сказала про недопустимість таких речей. Але це відношення до Дональда Трампа, це як маркер. Очевидно, що в діях по НАТО, по Європейському Союзу з боку Марін Лі Пен, Дональд Трамп і Дональд Трамп з боку і навпаки будуть союзниками у цих позиціях, бо вони збігаються принаймні в риторичних речах, які на сьогоднішній день оголошені. І відтак треба розуміти, що в цьому плані зараз, на даний час, те, що стосується України, то тези звучать такі. Як можна більшу допомогу Україні озброєнням, але в жодному разі особовим складом. І категорично проти, щоб Франція вступала у цю війну. Що стосується НАТО, то позиція точно так, членство України в НАТО, то позиція точно так змінювалася. Хоча зрозуміло, що теза про те, що НАТО як блок не має права на існування, вона нівелює цю позицію, і, власне, через те тема дуже м'яка. А як Марін Лі Пен відноситься до членства України в НАТО? Не можу не сказати про другого фронтмена національного об'єднання, це Жордана Барделу. Я не випадково на фото зобразив його з Еріком Чіотті, бо тут існує певна взаємна підтримка. І пам'ятаєте, на початку Марія Демерсіс, одна з аналітиків, наукових співробітників Брюссельського аналітичного центру, сказала, що якщо у вас є ультраправий уряд і з недосвідченим хлопцем, то ми побачимо різкий удар. Власне, Жордан Бардела й претендує на пост прем'єр-міністра, причому це партія визнає це, визнає навіть сама Марін Лі Пен, яка претендує лише на пост президента. А от що стосується Барделли, то його пропонують на пост прем'єр-міністра. Хто він такий? Звідки він? Він теж у першому поколінні француз. Мама італійська, мігрантка. А батько має африканське коріння, алжирське, алжирсько-марокканське, французьке коріння і так далі. Тобто, насправді, у цій родині Жордан Барделла перший француз. Виріс він в робітничому районі Сен-Дені Парижу, де дуже добре бачив, як з дитинства мешкають діти мігрантів. Дуже в ранньому віці батьки розійшлися, мама з ним залишилася в бідному районі, батько одружився вдруге, став мешкати в багатому районі. І дивлячись на цього молодого чоловіка, ви скажете, а звідки ж він взявся? Трапилося так, що батько постійно забирав його до себе. Батько мешкав в хороших умовах. Потім Жордан вчився в приватній школі. Зрозуміло, що батько оплачував це навчання. Так само, як і Жордан, закінчивши прекрасну школу приватну, причому з відзнакою закінчив школу, поступив до Сорбони. Правда, провчившись
3 роки у Сорбоні він вирішив займатися політикою. Ну, власне, його кохання привело його до партії Національне об'єднання. Будучи зовсім ще малим, він попав і став свідком того, як у передмісті Парижа, в цьому передмісті Парижа, під час чергових демонстрацій було вбито молодого француза. І оці погляди його, такі антиіммігрантські, вони базуються на побаченому. Він вважає, що іммігранти мають інтегруватися, прийняти французьку культуру, стати частиною французької культури. Якщо цього не відчувається, то в цьому відношенні треба бути обережним щодо прийому великої кількості іммігрантів. І зрозуміло, що тут спрацьовує давній лозунг про те, що більших патріотів, ніж інородців, немає в будь-якому суспільстві. Однак цей молодий чоловік, працюючи в національному об'єднанні, дуже швидко почав рухатися там. Більше того, він з молоду мріяв бути або президентом, або прем'єр-міністром. Він так говорив в школі, він так говорив в Сорбоні, він говорить це постійно і зараз. Причому він уже наперед виставляє умови, що він не буде слугою у президента Макрона. Він може бути прем'єр-міністром, тільки прем'єр-міністром, як керівником уряду. Тут він зображений разом із Еріком Чіотті. Вони координують свою діяльність, тому що Чіотті, як я казав, на 63 округах підтримує представників національного об'єднання. Коли йому закинули те, що він не має вищої освіти, і він не зможе керувати економікою, після того, коли цитували слова міністра фінансів Бруно Лемера про те, що партія має марксистську економічну програму, він в гарячці кинув: економічно я розумний. Над цим задумалася і сама Марін Ліпен. Що він сказав? Він сказав, що програмні засади партії його не цікавлять, що він розуміє лівацьку програму, яку несе в собі Національне об'єднання як політична сила. Чи що він хотів сказати цим? Чи він сказав про свою повну незалежність від впливу Марін Ліпен і політичної партії? Однак, так чи інакше, 20-річний Жордан Барделла претендує на посаду прем'єр-міністра в разі отримання перемоги політичною силою Національне об'єднання, правою політичною силою. Ну, другий результат має новий Народний фронт. Партія і це об'єднання дуже швидкоплинно утворювалося. 9 числа президент Макрон заявив про те, що відбудуться вибори, а буквально 10-го, уже на другий день, цілий ряд політиків, таких як ліворадикали Франсуа Рюфен, голова французької комуністичної партії Фабієн Рюссель, лідер екологів Марін Тондельє і лідер соціалістичної партії Олів'є Фор вирішили зробити спільну заяву про об'єднання лівих, ліворадикальних і зелених політичних сил. І вони досить швидко об'єдналися. Буквально вже 15 червня було підписано відповідні документи про створення нового Народного фронту. Звідки взялася ця ідея? Ну, власне, всі пам'ятають 1930 рік, як в Франції народилося об'єднання лівих і центристських сил в протидії нацизму, протидії фашизму під назвою фронт, Народний фронт. Власне, оце і є якби перекликання із тим Народним фронтом під назвою Новий Народний фронт. Новий Народний фронт наполягає на тому, що має бути перезаснована республіка і має бути шоста республіка, причому має бути скликаний відповідний орган, який прийме
чергову конституцію нової шостої республіки. При цьому наголошується на тому, що окремі дії вже зараз у нинішній конституції мають бути зупинені. Ну, що стосується право уряду приймати закони в явочному плані без французького парламенту. Ну і тема, яка для лівих є зараз темою номер один, звучить останні 2 роки. Це повернення 60-літнього віку виходу на пенсію, а не 62, як зараз уже впродовж 2 років це запроваджено. Ну, так само, як і в багатьох інших державах, ця тема бренить на слуху, і також тема щодо запровадження податку на багатство, тобто пропорційної системи прибуткового податку для громадян. Як я казав, Жак Меланшон тут є ключовою фігурою, найдосвідченою фігурою, особою, яка має прекрасні ораторські здібності, чудово комунікує на мітингах, вміє говорити з людьми, володіє унікальними властивостями, ораторськими. І таким чином ці політичні сили якби згрупувалися навколо Жака Лука Меланшона і підтримують його в його позиції, яка носить, ну, винятково, скажімо так, лівий характер. Ось тут я спробував зібрати ті політичні сили, які підписали угоду про створення нового народного фронту. Їх 53 тільки партії, 6 профспілкових об'єднань, тут я їх не зазначав. Також є різного роду громадські інституції, ну і навіть національні закордонні аналітичні центри підтримують цю політичну силу. Сам Меланшон відзначався як проросійський політик. Зараз цю тему він не озвучує. Зрозуміло, що очевидно, що в його голові відбувається певна зміна, особливо після подій 24 лютого 2022 року. Але він, як і попередники, національне об'єднання праві політичні сили в свій час, він дуже хворів проросійською хворобою і навіть пропутінською хворобою. І про це треба пам'ятати. Тим більше, що це ліва політична сила, і контакти, які були в Меланшона із комуністами Росії, вони залишаються дієвими. Відтак треба розуміти, що і від цих політиків цього табору теж можна очікувати будь-яких сюрпризів по відношенню до України. Ті політичні сили, які ввійшли до складу нового Народного фронту, представляють, починаючи від троцькістських політичних сил, закінчуючи праворадикальними комуністичними силами, я би так назвав їх, або радикальними лівими і з правими окремими поглядами щодо методики більшовизму, ну, запровадження в реалізації певних ідей. Ну і дуже велика кількість марксистських політичних сил, які діють у Франції, які ввійшли до цього блоку. Також в блоці в цьому представлені і партії заморських департаментів Франції, свого роду такі регіональні, локальні політичні сили, які представляють заморські землі Франції. Що стосується Ренесансу партії Відродження. Дивна річ, але впродовж своєї політичної кар'єри партія Відродження так і не визначилася чітко своїм позиціюванням. Більше того, фраза, що партія Відродження не є ані лівою, ані правою, вона все частіше і частіше використовувалася. Зрозуміло, що необхідні документи, програмні і так далі, все це написано. Але важливо слухати і чути
хто і що говорить. Якщо брати самого Еммануеля Макрона як засновника, як лідера цієї політичної сили, то він все частіше і частіше повторює фразу: «Партія Відродження не є ані лівою, ані правою». І, власне, тут і є очевидно, що одна із ключових базових помилок самого Макрона. Нещодавно газета «Фігаро» надрукувала таку цитату: коли історики вивчатимуть цей розпад, у них буде лише одне слово – катастрофа. Еммануель Макрон мав усе або майже все. Єлісейський палац, 3 роки попереду, більшість, нехай і відносно, але все ж таки більшість, партію у робочому стані, вузьку, але напрочуд міцну електоральну базу, підмочений особистий імідж, але беззаперечний авторитет. Він втратив усе, окрім Єлисейського палацу. Він хотів об'єднати центральний блок, розділити лівих та ізолювати ультраправих, однак всі його розрахунки виявилися хибними, пише Фігаро. А якщо не виявилися хибними? Давайте без цифри таблиць зараз скажемо так. Те, що відбувається зараз в Франції, це в тому числі відбувалося і під час обрання Макрона на перший раз каденцію президентом, і під час другої. Більше того, під час другої це вже чітко стало зрозуміло, що Еммануель Макрон став президентом за підтримки його політичної сили і лівих в протидії Марін Ліпен. І перевага, як ми бачимо, там була зовсім-зовсім невелика. Це співвідношення триває і на сьогоднішній день. Воно абсолютно ніяк не змінилося. Що задумав Еммануель Макрон? Очевидно, що маючи попереду ще 3 роки влади в Єлисейському палаці, нехай некомфортної, нехай якої завгодно, але за мету він поставив, очевидно, що нанести удар як по лівих, так і по правих політичних силах. Це вже очевидно, іначе як пояснити цю наполегливість, вперту наполегливість розумної людини, повісити собі на плечі, ну, дуже важкий тягар, але він на це іде. А це означає, що він чудово розуміє, що за 3 роки і ліві, і праві можуть настільки себе виправдати чи очорнити, що результат може бути для Франції ой який дивний. Зрозуміло, що він не зможе балотуватися на третій термін, але це не означає, що принцип оновлення, принцип ренесансу, принцип відродження він упустить. Тобто, насправді, у цьому ніби програші, завідомо програші, криється якби задум на наступний крок наперед. Не треба цього скидати із розрахунків. Макрон є достатньо досвідченим політиком, хитрим політиком, а хитрий дурним не буває. Це треба пам'ятати. І ще раз хочу закликати вас, підписуйтесь на наш канал, бо от такі дивні, такі цікаві, такі наполегливі, такі цілеспрямовані люди, як Макрон, вони потребують розмови, вони потребують розкриття своїх задумів. І, власне, з моєї точки зору, у діях Макрона немає простоти. Тут очевидно, що мова йде про дуже глибокий, серйозний задум. Наступна політична сила – це республіканці. Її початок можна віддати легендарному меру Парижа Жаку Шираку, президенту Франції Жаку Шираку. А можливо і сказати, що це партія Ніколя Саркозі. Унікальність цієї політичної сили, що від її імені балотувався мер Парижу і майбутній минулий уже президент Жак Ширак, легендарний, але в тому числі і осуджений зараз на 3 роки в'язниці Ніколя Саркозі. Що ж трапилося, що цей невеликий чоловік з голеною головою, італієць Ерік Чіотті, сьогодні не знаходить місця? Після того, коли з політичної
з політичного театру зійшов Ніколя Саркозі, в партії відбулося цілий ряд змін. Особливістю цих змін, власне, стало те, що Ерік Чіоті був обраний головою партії республіканців. Як ми пам'ятаємо, 9 числа президент Макрон оголосив дочасні вибори. 11 числа Ерік Чіоті заявив про союз із праворадикальними силами, національним об'єднанням. Не випадково він так люб'язно сидить поруч із Джорданом Барделою. 14 червня його було виключено з партії, позбавлено всіх посад. А на наступний день суд скасував ці рішення. І таким чином, розуміючи ситуацію, Ерік Чіотті підтримує 63 кандидати в депутати від правого національного об'єднання і виставив більше 300 кандидатів республіканців. Тобто ми бачимо, яка драма розгоряється в історії цієї політичної сили. Легально для права, нелегальний для самої політичної сили республіканців лідер Ерік Чіоті, очевидно, очікує на вирок своєї політичної сили, бо зрозуміло, що не дотримавшись статуту з порушенням, увільнивши Чіоті з посади голови партії і виключивши з партії, більшість політичної сили порушили статут, і тому суд відновив Еріка Чіоті на всіх посадах. Однак це унікальна людина і як бізнесмен, і як політична зірка для Франції. Те, що він з ліберальної політичної сили, правоцентристської політичної сили, хоче скочити до правокрайньої, що ніколи не допускали в своїй ні в риториці, ні в практиці, ні Жак Ширак, ні Ніколя Саркозі, свідчить про його широкий маневр на політичному полі. Не виключено, і я не виключаю того, що Ерік Чіоті може з'явитися і в іншому середовищі. Очевидно, що йому найбільше несприйнятливо це ліві політичні сили, але вони мають в тому числі іншу конотацію у Франції, тому не виключено, що і там він опиниться. Однак Еріку Чіоті вітання, якби і від Жака Ширака, і від Ніколя Саркозі. Однак ця політична сила мала, має і буде мати перспективи в політичному житті Франції. Занадто уже велика по досвіду, наповнена вагомими і відомими у Франції кадрами. І очевидно, що після певних оновлень політична сила стане на досить високу швидкість. Тепер давайте, підвівши підсумки стосовно того, що ці політики говорять, куди вони тягнуть одіяло, як вони будуть допомагати Україні. Подивимося, а що можливо? Ось варіант прогнозу, якщо у трійках, пам'ятаєте, я казав, ось справа внизу, результати виборів по другому виборчому округу, де, зверніть увагу, вишневий Максім Мейер, він зняв свою кандидатуру. Тобто битва буде між представником національного об'єднання Марин Лі Пен і представником партії Відродження Еммануеля Макрона. В результаті хтось із них переможе. Зверніть увагу на цифри, які представник національного об'єднання отримав 39%, представник об'єднання партії Відродження Макрона отримав 24%. Якщо 24 і 23 об'єднати, ну очевидно, що переможе представник партії Макрона. От, власне, оце зняття, яке зараз відбулося вже майже по 200 округах, і воно продовжується. Це означає, що у партії Національне об'єднання Марін Лі Пен в такий спосіб буде відібрана велика кількість бюлетнів. Якщо подивитися на прогнози, то якщо буде знято більше, найбільше, і будуть зняті всі треті позиції, то партія
Марін Лі Пен набере всього-на-всього 230 голосів. Якщо середню кількість буде знято 255, якщо не буде знято взагалі, то буде 280 голосів. Ось так можна сказати про результат. Більшість проста в парламенті Франції 289 голосів. Як ви бачите, за будь-якого прогнозу національне об'єднання не отримує навіть просту більшість, не говорячи вже про дві третіх кваліфіковану більшість. Це прогноз, якщо не знімаються політичні. Ні, даруйте. Це якщо треті номери знімаються точно. І тут два прогнози. Зверніть увагу, що якщо всі будуть зняті на всіх 577 округах, то партія Марін Лі Пен по двох ймовірних варіантах отримує лише 192 голоси, навіть не переступить лінію у 200 голосів. Мінімум твердий, який зменшить кількість голосів в результаті, якщо всі будуть зняті треті номери, кількість голосів партії Національного об'єднання впаде на 63 голоси. Тобто, ось вам наслідок так званого другого туру і боротьби в трикутниках, як кажуть самі французи. Ну і всі знають про те, що у будь-якій державі є округи, по яких голосування точно відображає результати голосування в загалом по державі. Значить, є таких 9 департаментів, 9 це регіонів, в яких є округи, по яких голосування завжди співпадає з результатами голосування по державі. Так от, тут взято оцей принцип, який показує, що за найсприятливіших умовах то результат буде такий: Національне об'єднання отримає 237 або 192, це при застосуванні принципу пропорційного перенесення от оцих голосування в цих 9 департаментах на всі 577 мажоритарних округів. Тобто, насправді, методологія, яка використовується французами, дає можливість зрозуміти, а що буде далі, який може бути результат цих виборів. Які ж дії можуть бути президента Макрона? Бо тут дуже важливо зрозуміти, а що ж він задумував, коли йшов на це. Перший варіант – це коли Марін Лі Пен з національним об'єднанням отримує 289 і більше, і тоді зрозуміло, що Жордан Барделла стає главою уряду, і уряд проводить відповідну політику в державі. Тобто, якби президент займається питаннями оборони і безпеки, але всю політику всередині держави реалізує уряд. Другий варіант – це коли все рівно за будь-яких умов видно, що Марін Лі Пен не набирає 289 голосів. Тоді очевидно, що за будь-яких умов Макрон мусить пропонувати, як і в першому варіанті, мусить пропонувати лідеру перегонів сформувати уряд. А разом з тим Джордан Барделла сказав, що він не буде працювати в уряді, де національне об'єднання не буде мати повний контроль. Але це означає, що за таких умов Джордану Барделлі і Марін Лі Пен треба працювати з Еріком Чіотті, з республіканцями. Але там навіть теж не виходить, якщо взяти всі варіанти голосування, то лише за окремих, особливо сприятливих, вони можуть набрати разом 289 голосів. Тим більше, що багато республіканців заявили, що ні за яких умов вони не підуть на співпрацю із національним об'єднанням. Це означає, що при такому варіанті буде існувати так зване співжиття уряду і президента, французькою мовою коабітаціон. Наскільки довго воно буде розвиватися, тут теж можна розглядати декілька випадків. До речі,
Є третій варіант, коли саме Еммануель Макрон знаходить спільну мову з лівими і з республіканцями і формують таку більшість, яка теж нестабільна, бо при такій ситуації вся відповідальність лягає на президента. І якщо виникає чергова криза, то це означає, що президент мусить іти у відставку, бо це його ініціатива була об'єднати навколо партії «Відродження» лівих і республіканців. Таким чином, цей варіант можливий, але тут треба думати, чи піде на нього сам Макрон, розуміючи необхідність свого маневру, свободи своїх дій. Третій варіант – це технічний уряд, який не бере на себе ініціативу, ніяких програм не заявляє, але просто реалізує поточну ситуацію, контролює господарку питаннями безпеки і оборони, займається президент, так як визначено Конституція. Якщо подивитися на всі оці чотири варіанти дій, то для Макрона зрозуміло, що третій варіант, даруйте, коли він на себе бере відповідальність, несприятливий. Навряд чи він на це може піти, а може хто його знає. Але всі ці варіанти дають дуже широке поле для маневру президента Макрона. Треба розуміти, що Франція – це суперцентралізована держава, і централізована вона не під уряд, а під президента. Тому ті, хто вважають, що ситуація завідомо є програшна, з моєї точки зору, помиляються. Скоріше за все, задум Макрона, власне, ховається в тому, щоб дискредитувати як лівих, так і правих за цей період. Більше того, при збереженні такої критичної ситуації через рік Макрон може розпустити парламент. Більше того, йому залишилося ще 3 роки. Це означає, що навіть новообраний президент, а Макрон не буде балотуватися, також може розпустити парламент. Звідси очевидно, що попереду для Франції дуже цікавий період життя, тим більше, що він буде ускладнений питаннями континентальної безпеки. І тут очевидно, що якщо проаналізувати всі оці варіанти, то задум, який виношується і виносився Макроном і стосується, виходячи з того, що ситуація буде кардинально змінюватися в питаннях оборони і безпеки, і йому треба, власне, його вплив на ситуацію, а не поділ своїх функцій і дискусія з урядом, необхідно буде вести за собою Францію під умови того, що уряд буде весь час підвисати своїй неспроможності зібрати більшість. Я сподіваюся, що Еммануель Макрон розуміє те, що критична ситуація з безпекою на європейському континенті і в світі змусить парламент піти на зустріч президенту. І тут уже нікуди не дітися ні правим, ні лівим, які муситимуть об'єднуватися навколо президента Макрона. Іначе б він би не почав би атаку, починаючи з нового 2024 року, щодо об'єднання європейських сил, щодо формування сил оборони і безпеки Європи, щодо аналізу тих кроків, які намагається говорити поки що кандидат у президенти Дональд Трамп. Тобто видно, як Макрон замахнувся на дуже перспективну ціль, на лідерство не тільки у Франції, а в Європі, попавши під умови страху і тиску страху, який буде розповсюджувати і нав'язувати Європі Росія, діватись французу, правим-лівим французам буде нікуди. Вони змушені будуть іти за президентом Макроном. А вас прошу, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. На цьому дозвольте завершити нашу розмову, побажати вам здоров'я, миру, перемоги нам усім і перемоги кожному з нас кожного дня. До нової зустрічі. До побачення.